Світ кіно дивовижний та загадковий. Під час перегляду ми можемо побувати на фантастичній галактиці, взяти участь у грандіозній афері, вести розслідування заплутаної справи або ж просто посміятися від душі. Сьогодні в нашій постійній рубриці ми представимо найближчі кінопрем'єри, серед яких ви зможете обрати стрічку собі до смаку. А почнемо ми з пригодницької комедії «Робін Гуд». У місті Лослі, недалеко від Нотінгема у Британії, живе один хлопець. Начебто звичайний лорд, нічого особливого, тільки ось він таїть одну таємницю. Він абсолютно не той, ким здається. Колись він брав участь у хрестових походах, перебивши чимало противників за допомогою свого лука. Але зараз він живе у Лондоні. Його командир Мавр на прізвисько Маленький Джон бачить, що Англія переживає не найкращі часи. Багато бідних людей ледве-ледве зводять кінці з кінцями, у той час як у багатіїв грошей в надлишку. Так місто познайомиться з Робін Гудом. Його дії повинні змінити старі правила і привести до революції. Цікаво, що ж цього вийде. Він майстер своєї справи. Ви перебільшуєте, він звичайний злодій, та й по всьому. Як думаєш, хто цей злодій? В ньому частка кожного з нас. Ти його прихильниця? В нього є свій шарм. Але він не ти. Для любителів драми та сюжетів про кохання у прокат виходить «Колет» – художньо-біографічний фільм режисера Уоша Вестморленда. У головній ролі Кіра Найтлі. Це справжня історія однієї з найвидатніших жінок початку ХХ століття – письменниці Колет. Обдарована француженка, що стала літературним генієм при розпусному чоловікові-аристократові, зробила з нього сенсацію в світі паризької богеми. Але одного разу вона відмовляється писати новий роман під його ім'ям. Колет вирішує вийти з тіні, щоб поборотися за свою творчу, соціальну і сексуальну свободу. Ви здійснили дещо важливе? Подарували цим дівчатам голос. Хто вам сказав? Мені не треба казати. Досить зустрічі з вами. А він липнув до тебе? Твої ревнощі безпідставні. Мені сподобалася дружина. А так. Ризикувати не можна. Відколи це ти не злюбив скандали? Отакое, що це ти нап'яла? Щодо нової Клодін, нехай і мене зазначать автором. Не може бути й мов. Там має стояти моє ім'я. Ні! А от любителям чогось гостренького та мурашок по шкірі зараз радимо поближче сісти до екранів. У прокат виходить моторошний фільм під назвою «Близнюки». Історія починається з того, що Мері народжує близнюків, але один з немовлят помирає. Вона з чоловіком дає ім'я Адам малюку, котрий вижив, і оточує його турботою. Але біди на цьому не закінчуються. Шокована втратою одного малюка, мати починає підозрювати, що її дитині хоче нашкодити якась потайбічна сила. І вона не зупиниться ні перед чим, щоб домогтися свого. Про наших молодших глядачів ми також не забуваємо. Адже на великі екрани виходить пригодницький мультфільм «Гурвеник. Чарівна гра». Головний герой, маленький хлопчик на ім'я Гурвеник, граючи в свою улюблену комп'ютерну гру, випадково активує зачарований диск. Це призводить до того, що в міському музеї оживають незвичайні мешканці. На жаль, разом з веселими жителями музею малюк оживив ще й старого злісного лялькодава. Тепер Гурвенеку доведеться згадати всі свої навички, набуті під час проходження гри, щоб врятувати місто від небезпеки, котра насувається. Не пропускайте кінопрем'єри цього тижня. Будьте в рядах перших, хто побачить довгоочікувані стрічки.